Бог дає таланти всім. Регіна Бретт. Урок 44. Створи оазу винятковості там, де ти зараз. Хочеш змінити світ? Зміни своє робоче місце і зміниш увесь світ. Люди проводять на роботі майже третину життя. Будь-який керівник або власник бізнесу, великого чи малого, може мати значний вплив на цю третину. Можна змінювати світ, впливаючи на кожного співробітника по черзі, на кожного покупця, кожного клієнта, кожного пацієнта, кожного колегу. Коли ти змінюєш їхній світ, то змінюєш світ їхніх дітей, чоловіків і дружин, навіть домашніх тварин. Як? Коли в когось був поганий день на роботі, він або вона приходить додому і вихлюпує весь негатив на дружину або чоловіка. Ті, у свою чергу, сварять дітей, а діти – собаку. Коли ж на роботі був чудовий день, людина випромінює на всібіч хвилі радості. Уяви, як змінилося б життя, якби кожен керівник уважно поглянув на те, що він платить своїм підлеглим. На папері ці речі мають вигляд простих переваг, які оплачує компанія. Але в реальному житті це важить набагато більше. Підвищення зарплати може означати, що працівник зможе купити будинок, замість того, щоб орендувати квартиру. Це означає різницю між автівкою, що повсякчас виходить із ладу, і тією, яка доправить всю родину до бабусі на День подяки. Від того, скільки людині платять, залежить, які подарунки лежатимуть під ялинкою на Різдво. Чи зможе дитина грати в шкільному оркестрі? Пам'ятаю, як у 8 класі я хотіла грати на флейті. Ми з батьком пішли на збори оркестру. Він похитав головою і сказав: «Тебе не візьмуть». Він не сказав мені правди. Ми не могли собі цього дозволити. Роботодавці мають неабияку владу. Наприклад, можуть дати працівнику відпустку, пов'язану з похороном. Коли мій батько помер, жоден із власників компаній не затримував моїх 5 братів і сестер, і вони змогли приїхати з Нью-Йорка, Індіани, Флориди і Мічигану, щоб сісти в першому ряду церкви непорочного зачаття і підтримати маму, яка прощалася з батьком. Можливість узяти відпустку на один день означає, що ти можеш бути з матір'ю, коли в неї день народження, і вона вперше проводить його на самоті після смерті батька. І для жінок, і для чоловіків відпустки з догляду за дитиною означають, що молоді батьки зможуть налагодити з малюком тісний зв'язок. Щорічна відпустка – це можливість для всієї родини отримати незабутні враження на все життя. Лікарняний – це справжній подарунок. Коли в 1998 році я захворіла на рак, я переймалася через втрату волосся та втрату сніданків через хіміотерапію. Однак мені не потрібно було хвилюватися, що я втрачу роботу, якщо буду відсутня протягом тривалого часу. Мені не потрібно було пропускати щоденні процедури з опромінення, бо компанія надала мені гарне страхування. Стоматологічне страхування означає, що дитина з кривими зубами може перетворитися на красиву дорослу людину, яка може усміхатись. Брекети, які забезпечує корпоративне страхування, дозволяють усміхатися на фотографіях у родинному альбомі. Деякі компанії надають страхування, яке дозволяє покрити витрати на лікування безпліддя. Така влада допомагає парі стати батьками. Гнучкий графік означає, що мама зможе піти з роботи раніше і побачити, яких успіхів її син досяг у бейсболі. Це означає, що донька знатиме, батько побачить, як вона забиває вирішальний гол під час футбольного матчу. Компанії дбають про глобальний ринок, але їм варто дбати і про те, чи може батько грати з дітьми в квача у дворі.
І нарешті пенсія. Завдяки перевагам, які людина отримає під час виходу на пенсію, їй не доведеться ділити таблетку від високого тиску навпіл або присоромлено питати дітей, чи зможуть вони до неї переїхати. Усе це можливе завдяки ризикам керівника, завдяки вибору, що його здійснює роботодавець. Йдеться не про створення робочих місць чи класних робочих місць, а про створення місць, які будуть настільки прекрасними, що працівники робитимуть цей світ кращим. Роботодавці мають владу й над людським життям. Могутні слова «Ми беремо вас на роботу». Пам'ятаєш, що означали вони для тебе? Пам'ятаєш той день, коли тобі зателефонували і ти їх почув або почула? Ти одразу телефонуєш дружині або чоловікові, дітям, батькам. А слова «Ми підвищили вам зарплату»? Полегшення, радість, гордість, вдячність, рахунки, які ти тепер зможеш оплатити. Дивовижно, що можуть зробити компанії, щоб перетворити роботу на джерело радості. Якось я виступала з промовою на церемонії нагородження «Північне узбережжя 99», де вшановували 99 найкращих компаній-роботодавців Північно-Східного Огайо. Цю програму розробила Рада робочих ресурсів, діяльність якої спрямована на заохочення найкращих практик, програм та послуг у галузі кадрової політики. Я була в захваті від того, що компанії робили для піднесення і вшанування своїх працівників. Деякі з них пропонували заняття з аеробіки, йоги, фітнес-центри та абонементи до спортивних клубів. Інші забезпечували дитячі садки на місцях, а також відшкодовували витрати на послуги репетиторів. Мені сподобалась ідея компанії Gilant Software, яка влаштовує сюрприз для співробітників – цілу вантажівку з морозивом. Якось у горлі восьмирічної донечки однієї працівниці застряг шматочок пластику, і дитина не могла дихати. Матері вдалося врятувати її життя, бо на роботі вона опанувала прийом Геймліха. Працівники компанії ADP в місті Індіпенденс, штат Огайо, відвідують людей похилого віку з хворобою Альцгеймера, а також пацієнтів госпісу. Вони доглядають стареньких, подають їжу в їдальнях і збирають гроші на шкільне приладдя для дітей. Одного року кожен працівник компанії Waver Leather у місті Маунт Гоуп запросив вихованця дитячого будинку до себе на День Валентина і вручив рюкзак із подарунками, які було зазначено в дитячому списку бажань. Для деяких дітей той рюкзак став єдиною річчю, яка належала тільки їм. IT-компанія MCP у Стонксвілі влаштовує Дні Чилі. Дні гавайських сорочок, полювання за великодніми яйцями і навіть дні миття машин, коли це роблять керівники. Було цікаво дізнатися, що деякі компанії забезпечують послуги хімчистки та пральні, послуги перукарів і стилістів, можливість проконсультуватися з лікарем чи медсестрою, а також безкоштовну мамографію. Інші пропонують безоплатно замінити оливу в авто, послуги туристичних агентів, допомогу в готуванні податкових декларацій. Я поїхала звідти, маючи надію, що ще більше роботодавців зможуть творчо підходити до роботи і надавати працівникам оплачувану місячну відпустку. Кожні 5 років відпустку з оплатою всіх витрат. Кожні 20 років знижку на ремонт комп'ютера або мобільного телефона. Доступ до корпоративних знижок у готелях, ресторанах і парках розваг. Навіть у маленькій компанії не потрібно витрачати багато грошей, щоб наповнити вазу цукерками або принести пончики для всіх, хто присутній на нудних зборах, щоб атмосфера стала жвавішою. Не потрібно грабувати банк для того, щоб дозволити працівникові в п'ятницю піти додому на кілька годин раніше.
наповнити холодильник свіжими фруктами або створити міні-кав'ярню з безкоштовною кавою, чаєм та гарячим шоколадом. Найкращі роботодавці дають людям можливість заробляти на життя і жити, а ще змінювати світ найкраще. Змінюючи робоче місце, вони змінюють життя всіх, хто їх оточує, а відтак змінюють увесь світ.